одеські батьки, дорогі колеги! Минулого тижня Департаментом освіти та науки Одеської міської ради було налагоджено навчання практичних психологів методом роботи з нашими дітьми для того, щоб максимально стабілізувати їх нервовий психологічний стан. Протягом цього тижня ми вже проводимо онлайн-зустрічі дітей з психологами та з класними керівниками. Наступного тижня з понеділка ми почнемо онлайн-навчання. Хочу одразу повідомити всім тим, хто в ньому буде задіяний, що доступ до онлайн-навчання буде тільки за бажанням, за можливістю. Якщо у вас є така можливість, ви зможете підключитися до уроків вчителів своєї школи. Уроки будуть починатися не раніше, ніж о 9 ранку, 2-3 уроки на день для того, щоб не перевантажувати дітей. Для тих батьків, які зараз не можуть підключати дітей до уроків, я повідомляю, що ми просимо наших педагогів всі ці уроки присвятити повторенню пройденого матеріалу, для того, щоб діти могли максимально пригадати все те, що вже вивчили в школі. Ті діти, які не зможуть долучитися до навчання, вони повторять цей матеріал, як тільки повернуться у мирну свою рідну Одесу. Звичайно, що ми не відмічатимемо присутніх та відсутніх. Ці уроки необхідні для тих дітей, які сьогодні повинні повернутися хоча б частково до свого буденного, щоденного життя. Тому ми будемо раді побачити наших учнів з 14 числа, але просимо розуміти, що і не всі вчителі сьогодні готові і можуть вийти на зв'язок. Тому уроки будуть проводити ті наші колеги, які сьогодні мають вільний доступ до мережі інтернет і можуть вийти з нами на зв'язок. Тож, з 14 числа, з понеділка, ми розпочинаємо онлайн-навчання.